Повернути молодість та свіжі шкіри обличчя стає простіше разом з ефективною сироваткою MyFlow від Prodi Professional, яка розв'язує проблеми куперозу, додає ліфтинг ефекту, повертає прості шкіри, запобігає появі зморшок. Активні компоненти, які мають потужну дію на шкіру, значно покращують її загальний вигляд. Пептиди, ацетилгексапептиди, екстракт гінку, натоджин захищає шкіру від вільних радикалів, сповільнює процес старіння, активізує кровообіг, покращує живлення клітин, заспокоює шкіру. Нанесіть 2-3 краплі сироватки на кінчики пальців та розкрутіть м'якими рухами по обличчю. Скажіть ні недолікам шкіри.